Нещодавно у селищі Новоолексіївка, що на Херсонщині, біля кафе вибухнули старенькі «Жигулі». Від вибуху постраждали ще 4 машини, які знаходились поряд. Проте найстрашніше – одна людина загинула, ще 5 отримали поранення. Попередня версія вибуху – несправність газобалонного обладнання в машині. Через кілька днів у СБУ цю версію спростували і вибух кваліфікували як теракт. Втім, інформація стрімко поширилася між людьми. А ще до того, як СБУ висунуло свою версію, експерти знову заговорили про ризики переобладнання автомобілів з бензинового чи дизельного на газове пальне. І не дивно, варто лише згадати про трагічні випадки, які ставалися через вибухи газу в автомобілях. Зокрема, на Харківщині у приватному гаражі в селі Куп'янськ-Вузловий стався вибух. Там у гаражному кооперативі злетів у повітря бокс із легковиком «Сузукі» на газовому паливі. У результаті рознесло ще 4 гаражі, які знаходились поряд. Крім того, вибуховою хвилею вибило 5 вікон сусіднього житлового будинку. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Через дорожнечу бензину все більше українських водіїв обладнують свої автівки газовими установками. Але якщо обладнання погано встановлене, газовий балон може вибухнути. Автомобільні балони для природного газу коштують недешево. Таким чином, аби встановити техніку, яка заощадить кошти в майбутньому, потрібно одразу викласти кругленьку суму. Ціни на переобладнання авто на сьогоднішній день різні. Для старих та вітчизняних автомобілів якісне ГБО у середньому коштуватиме 7 тисяч гривень. Для іномарок середнього класу – 14 тисяч. Водіям же елітних та потужних машин доведеться викласти від 20 тисяч до 30 тисяч гривень. Додаємо вартість пакету документів, які за законом є обов'язковими. Виходить значна сума. Люди шукають дешеві варіанти і знаходять їх. В Україні через постійні кризи економити, певне, звикли всі – як багаті, так і бідні. Перше, на чому економлять українські водії, кажуть експерти, так це на самому обладнанні. Той балон, який у Європі вже давно відпрацював своє, у нас розпочинає працювати знову. Використане обладнання коштує значно дешевше. Ціна балона такого, який привезен з Європи, дешевле в 4-5 разів, приблизительно. Дешевле нового балона, скажімо так. Эти баллоны снимают в Европе каждых 10 лет, у них по регламенту положена замена этого баллона, поскольку он окисляется изнутри и его нужно менять, потому что он теряет свою способность выдерживать высокое давление. Інтернет рясніє жахливими фотографіями з розірваними на шматки автівками в момент їх заправки газом. Вибухають, як правило, в момент заправки при піковому тиску, говорять фахівці. Це халатність самих хазяїв цих балонів, тобто клієнтів, які встановили газ, які ізначально, скажімо, не перевірили качество цього балона і поїхали, скажімо так, на дешеву ціну. Скупляться несвідомі водії на реєстрацію ГБО і, що найстрашніше, на обов'язкову перевірку встановленого обладнання. Тож рветься там, де тонко. За словами фахівців, газові балони потребують перевірки кожні 2 роки. Але багато автовласників про це не хвилюються. Як наслідок, маємо неприємності на дорозі, свідками та учасниками якої стають інші водії та їхні пасажири. З цього слідує, що вибухають ГБО не тільки через те, що елементи встановили неправильно, чи, власне, балон відпрацював своє і його не замінили, а й через банальну халатність самих водіїв. Халатність ця полягає і при виборі місця, де обладнують машину газовим балоном. Відрізнити кваліфікованих майстрів від кустарних можна лише за документами, кажуть експерти. У своїй більшості водії їх взагалі не вимагають. Перед установкою ГБО можна попросити там сертифікат на обучение или прохождение какого-либо семинара по там определенной системе или определенной марке ГБО. При правильній експлуатації та встановленні ГБО газ доволі безпечний, кажуть спеціалісти. Вони прогнозують, через 2-3 роки не менше 30% автомобільного парку України буде їздити на газу. Зараз же в нашій країні газобалонним обладнанням оснащено понад 10% легковиків. Ціна на газ сьогодні втричі дешевша за бензин, тому актуальність ГБО зростає з кожним днем. У той час частішають і випадки вибухів. За словами фахівців, найпоширеніша причина цього – банальна економія. Через таку економію водії, у яких вибухнуло ГБО, подекуди ще й мають відшкодувати збитки тим, хто теж став жертвою небезпечного балону. І, як показує практика, випадкових потерпілих від вибухів ГБО в автомобілях вистачає.
Газобалонне обладнання, по-перше, дозволяється встановлювати тільки сертифікованим станціям. Значить, необхідні всі мати дозвільні документи, в тому числі сертифікати відповідності. Не передбачено якогось конкретного там періодичного огляду. Такого не передбачено законодавством. Єдине, що представник поліції при зупинці транспортного засобу може там подивитися, що з тим чи стоїть воно, і якщо стоїть, то відповідно чи вписано в техпаспорт. Фактично немає контролю. Тобто все йде на довір'я.